державного прапора України біля Запорізької міської ради підняли синьо-жовтий стяг на нещодавно зведеному біля будівлі флагштоку. Захід відбувся у закритому форматі, повідомили у міськраді. Для мене це велике свято. І День прапора, і День незалежності. Це для нас все. Всі дуже хочемо, щоб скоріше настала перемога. Молимося, держимо кулачки. От. Кожен зі свого боку стараємося допомагати армії, допомагати країні нашій. З Херсонської області, але вже 14 років живу в Запоріжжі. Мої батьки, на жаль, зараз на окупованій території. Сьогоднішній день в цьому році, мабуть, як і для мене, для всієї країни є дуже значимим. Бо ми в цьому році зрозуміли, що таке єдність, і ми повинні зберігати всі свої національні символи. Нагадаємо, свято було започатковано у 2004 році президентом Леонідом Кучмою. За повідомленням Запорізької обласної військової адміністрації, цьогоріч у Запоріжжі через повномасштабне вторгнення Росії заборонили проведення масових заходів з 23 по 25 серпня.